Діти з 18-го року народження пішли цього року у школу. У минулому році в нас в перші класи було 33 класи, 791 учень. У цьому році перші класи 32 класи, 692 учні. Це зв'язано з тим, така більшість класів пов'язана з тим, що цього року вступила норма закону України про освіту, де наповнюваність перших класів 24 учні. 11 класів в минулому році було 14 класів, 419 учнів. В цьому році ця кількість зросла, 20 класів, 484 учні. Дітей з освітніми потребами 119 було учнів. У цьому році подали заявки на навчання дітей уже 140 учнів. І у закладах дошкільної освіти було 112 груп. У цьому році пропонуємо 102 групи. Це пов'язано з різким падінням народжуваності у нашій громаді. Хочу сказати, що дошкільні заклади ви мали можливість на сайті переглядати мережу дошкільних навчальних закладів. Я прошу дотримуватися порядку. Вам буде надано слово, так? Наступний слайд. Мережа загальноосвітніх навчальних закладів. У цьому році перші класи по школах ліцей номер 1, 64 всього класи, у них буде навчатися 1652 учні. Ліцей номер 2, 23 класи, 637 учнів. Ліцей номер 4, 58 класів, 1618 учнів. Ліцей номер 5, 55 класів, 1153 учні. Ліцей номер 8, 53 класи, 1254 учні. Ліцей номер 9, 71 клас, 1803 учні. Коломийський ліцей, Коломийська гімназія імені Грушевського, 14 класів, 393 учні. Ісаджевський ліцей, 17 класів пропонується, 416 учнів. Так, початкові класи. Ще хочу сказати про середню наповнюваність класів, адже це є важливо для виплати заробітної плати вчителям, для розподілу субвенцій і так далі. Наповнюваність середня. Коломийський ліцей номер 1 – 25,8, ліцей номер 2 – 27,7, Коломийський ліцей номер 4 – 27,9, Коломийський ліцей номер 5 – 21, Коломийський ліцей номер 8 – 22,6, Коломийський ліцей номер 9 – 25,8, Коломийський ліцей, Коломийська гімназія – 28,1, Саджівський ліцей – 24,6. Так. І тепер підходимо до дошкільних навчальних закладів. До вашої уваги теж порівняльна таблиця. У 2018 році народилося 730 дітей, це згідно звітності, яка є на сайті обласного департаменту освіти. У 2019 році народилося 672 дитини, у 2020 році 561 дитину, у 2021 – 485 дітей, у 2022 – 444 і у 2023, на превеликий жаль, 418. І тут уже зрозуміла стає вам мережа, тому що діти з 18-го року вже пішли у школу, їм 6 років виповнилося, і прийшли до нас діти, тоді народилося 730 дітей, і прийшло до нас такий рік, коли народилося 444 дитини. Ви розумієте, яка це різниця? І аналогічно тому і зменшення кількості груп. Чи називати мені садки і всі групи, які в них є? Я не думаю, що є. У нас є матеріали. Прошу прийняти мережу, яка є на сайті міської ради, яка подана управлінням освіти в повному обсязі. Чи є запитання у членів виконкому? Будь ласка. Немає. Скільки запитань?
дивіться, є такий порядок. Спочатку члени виконкому дають запитання, потім з дозволу членів виконкому ми дамо слово, кому ви кого виконувати. Будь ласка. Староста села Воскресінці. Любомир. Будь ласка, Любомир. У мене більше не запитання, а прохання. У нас у дитячому садку селі Воскресінці на даний час є дві групи. По списку налічується 35 дітей. Знаю, і ви знаєте, що ну, на початку навчального року відповідальність була не така, яка хотілося б, але в цьому є об'єктивні і суб'єктивні причини. По-перше, одна група у нас 17 дітей, це такі двоє дітей, які перейшли з того року, 15 дітей. Перше пішли в садочок, і значить, вони по дві години їх приводять, діти плачуть, забирають на такий адаптаційний період. Ми провели збори, батьківські збори, обговорили це питання і дійшли до висновку, що це таки діти будуть, бо діти фактично є, я сам особисто організував кожну сім'ю. І прошу залишити дві групи у дитячому садку селі Воскресінці. Можна мені? Можу, як відповісти. Шановний пане старосто, ви знаєте, і тут присутні люди вже про це чули. Так, підготовка до побудови цієї мережі велася десь більше як півроку. І можу вам назвати цифри березня місяця. Наприклад, 28 березня у вас у двох групах. У першій групі було за списком 36 дітей, в першій групі було 5, у іншій було 6. І така картина, ну найкращий в цьому місяці результат було 11 у другій групі, це було 13 березня. Не буду інші місяці називати, але якась ось така картина склалася майже від початку року і до закінчення. І тому ми представили не в обіду вам, ми та як управлінці опрацювалися і тому представили ось таку мережу. Ні, він не бреше, за списком їх є. Як ви моніторили? Ви особисто приїжджали? Так. І ці діти є записані, але їх вже немає, так? Діти є записані згідно списку. Якщо вони є записані, якщо вони є записані. Тому чому ви їх якось відкидуєте? Ні, ми їх не відкидуємо, і вони просто не відвідують. З якихось причин, коли я спілкуюся, я... Скажіть, будь ласка, якщо вони є записані, я так розумію, їхні батьки за відвідування платять? Ні. Зовсім не платять, вони просто є у списку, а не відвідують. Не відвідуються які причини? По-різному, деколи вихователі кажуть, що зранку на півгодини привели і потім забрали дітей. Ну, якось підозріло. Не... Значить, діти є. Якщо б ці діти були на місці і вони проживали на території села, ви самі розумієте, що це село і всі діти ходили би в садочок. Вони є згідно списку. Так, якщо взяти, не важко, ми половину населення нема, вони є, але їх немає. Їх до ТЦК ніхто не може знайти. Тут є діти. Так. Вони є живі, здорові. Дякувати Богу, але якщо вони знаходяться за кордоном, для чого ми будемо тримати штат? Вже є запитання. Будь ласка, пане Володимире. Володимир Андрійович, будь ласка. Скажіть, будь ласка, яка фактична відвідуваність процентного співвідношення, я не беру на увазі цей місяць, а в середньому десь якихось півроку, фактична відвідуваність? По всьому місту 48%. На превеликий жаль. Ще якісь запитання є? Ну, я розумію, що пані Надія хоче бути виступити. Хто за те, щоб надати слово, Надія буде, будь ласка. Прошу вас. Прошу проголосувати руками. Хто за те, щоб надати слово? Одного голосу. Будь ласка, пані Марія. Конкомі міської ради я присутня вперше і хочу щиро подякувати всіма за надане слово. Тут є побратими, які воювали з Любомиром.
Тут багато присутніх, які знали мого сина. Пріоритетом в роботі якого навіть була справедливість, чесність і відстоювання прав освітян. А тепер про мотивацію мого приходу нині. В червні до мене звернулися батьки 18-го садочку Ластівка про те, що одна група планується на закриття. Я не буду переказувати всю історію цього садочка. Я тільки, проаналізувавши таблицю мережі дошкілля, поставлю, скоріше, напевно, пану Станіславському, розуміючи його зайнятість і розуміючи, що він в усьому поклався на свого профільного заступника, такий висновок. Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? У 18-му садочку є 48 дітей, але чомусь. На цих 48 дітках заплановано тільки дві групи. В той час, як в цій же мережі в семи дитячих садочках і в одній філії опорного навчального закладу заплановано на затвердження одна група з 13 дітей, 5 груп з 14 дітей і 7 груп з 15 дітей. Так, Марія Васильівна. Те, що вам дає тимків, треба перевіряти. А тепер у мене риторичне. А чому така вибірковість? І які чинники вплинули на те, що одним садкам можна, а одним ні? Я вам навіть приведу ще приклад. Отут присутній батько, військовий, якого трапилась така досить цікава ситуація в управлінні освіти. Тут навіть є та людина, що дозволила собі сказати цю відповідь. А саме, батько військовий не мав приписки і прийшов за направленням в садочок. Саме 18-й садочок, бо він десь там близько мешкає. Знаєте, що ми відповіли в управлінні? Ви робіть приписку і приходіть. Ми дамо вам направлення, але не 18-й, а 17-й. Різні кінці міста. Батько є, ви підтверджуєте? Ви знаєте, я вам скажу так. От дивлячись на це все, мене взагалі дивує, чому сьогодні не присутні директори. Адже завжди на обговоренні і затвердженні мережі були присутні директори і завідуючі садочки. Сьогодні присутні тільки ті садочки, які пресуються оцією дамою, яка 5 років спину писала анонімки на мого сина. І зараз риторично я поставлю вам, панове члени виконкому. А не ж от подивіться, перш ніж будете зараз приймати рішення, я прошу вас. Дозвольте, щоб в третьому садочку функціонувало 3 садки, бо там є 3 групи. В кожній віковій групі є 17 і 15 дітей. І перш ніж ви будете приймати рішення, поверніть голову ось туди. І нехай ваше сумління підкаже вам, як ви повинні вчинити. А я скажу вам так. До речі, пан Станіславський, якщо ви пригадуєте червневий брифінг, де ви сказали, якщо приведуть на 1 вересня дітей по 15 груп, дітей кожну групу, нікого не звільнять і будуть функціонувати 3 садочки. Отож, не словами, а вчинками, пане голово. А я би хотіла ще так сказати. Ви знаєте, коли дуже нівелюється у нас професія вчителя. В школі ще туди-сюди, а садочки. А ви розумієте, навчання дитини починається саме звідти. Саме звідти ми даємо ази тих моральних цінностей, які сповідуємо потім в житті. Бо вчити
Це звучить велично. І не питально, а облично. І лиш з пошаною в думках. І тільки з вдячністю в словах. Я пропоную вам, члени виконкому, затвердити мережу зі змінами. Я розумію сьогодні, як ніколи, до речі, слова Віктора Громового, який свого часу на річниці смерті Любомира сказав такі слова. Коли в світі немає потужного лідера, з нею можна робити все, що завгодно. А я скажу мені так. Якщо ми об'єднаємося і будемо єдині в своїх намірах, в своїх думках і в своїй меті, повірте, ніякі Станіславські, ніякі Тимківи і ніякі Козловські не ставлять нам на перешкоді того, за що віддав життя. Мій син. Післязавтра. 2 роки тому він зайшов на свої останні бойові. Хочу нагадати, що він був ранений, важко ранений, але він не залишив. Тому що його підлеглі були пріоритетом для нього. Так як і освіта, яка була справою всього його життя. Я хочу щиро подякувати всім, хто підтримує мене в коментарях, в приватних повідомленнях. І хочу сказати з вами, коли мене питають, чи я не боюся, чи в мене вистачить сил. Я кажу, ви знаєте, коли людина не має що втрачати, бо що найдорожче вона вже втратила, вона буде йти до кінця. Врахуйте це, пан Станіславський. До вас, члени виконкому, звертаюся. Я розумію, що процедура. Подайте з голосу, щоб затвердили мережу з змінами. Тут ще є третій садочок. Садочок, куди ходив мій внук, син Любомира далі. До речі, мала днями розмову з паном Миколою Андрусяком. Він каже, о, мої діти теж туди ходили. А я кажу, чому? А мені так порадив Любомир. Це один з кращих садочків. Вони теж сьогодні під тиском. Там, ви знаєте, як дивно, молодша група, 25 дітей, одна група. Ну, давайте підемо на зустріч. Ви знаєте, пан Станіславський, навіть там підкажу вихід. От не дайте 17 тисяч премій, пані Тимків, і це якраз охопить 2 групи. Повірте, давайте якось будемо добрими. Бо ви знаєте, я вам скажу так, я закінчу. Розумієте, людина, це взагалі цим питанням мережі, повинна займатися пані Козловська. Я сьогодні вам щиро співчуваю, бо я знаю ваше становище і те, що ви тут не вправі задавати тон. Ну ніколи пан Бойця не ліз у мережу. Не пише, що він собі міг дозволити. Це виступ зі ну, з місця. Два роки, як Любомира немає, але справа його живе. Бо, як сказала свого часу пані Юркевич, найвища нагорода – це пам'ять людей. І ваш Любомир її має. Я хочу подякувати батькам, які сьогодні мали сміливість прийти і стати на захист своїх дітей. Дякую вам. Я хочу подякувати завідувачам, які мали сміливість прийти, не боячись, розумієте, це ж буде прес, прийти і захищати. І скажу вам так, Любомир пишався би вами. Слава Україні! З вірою в Бога і з надією на перемогу. Дякую. Хочу вам сьогодні розказати
таку цікаву історію. Я живу в місті Коломия 2 роки, і моя дитина відвідує 3-й садочок. І що я хочу вам сказати, так? Моя дитина пішла в 3-й садочок, Борисько. Коли я прийшла, я, звісно, деколи, ну, звісно, жахнулася від того стану, в якому перебуває цей заклад. Я писала листи в управління освіти до пана Качанського, так, і до попередників пані Марії. Вони мене запевняли, що вони вже готують якісь проекти з приводу конструкції цього садочка. Були витрачені колосальні гроші на проєкт. Мільйон 300, так? Зараз я до цього йду. Дивіться, у нас є регламент. Не можемо. І, значить, станом на 24-й рік садочок перебуває в дуже жахливому стані. Ні дитячих майданчиків, ні зроблену доріжку, нічого. Директор садочка повідомила, що моя дитина буде відвідувати садочок разом з 30 дітьми. І двоє дітей 4-ї і 5-ї рівня підтримки. Я не знаю, чи ви володієте інформацією, що таке дитина з особливими освітніми потребами 4-ї і 5-ї рівня підтримки, але вам хочу сказати, що це дуже важка дитина. І як цей вихователь має працювати 30 дітей нормальних і плюс 2 дитини з особливими освітніми потребами, я не знаю. Ви маєте це розуміти, вихователь одна. Як вона має дати раду дітям старшої групи, коли діти готуються йти до школи? І прошу вас, задумайтесь над цим. Також до мене підходять вихователі, які за 9 місяців 24-го року не пройшли жодного медичного огляду. Що по закону вони мають 2 рази в рік проходити медичний огляд. Члени виконавчого комітету, давайте якось спільними зусиллями ми будемо дбати про цих вихователів, які получають сьогодні 6 тисяч гривень. Хоч вас один може прожити на місяць на 6 тисяч гривень? Думаю, що ні. Впевнена, що ні. Тому, будь ласка, візьміться якось, давайте всі дружно візьмемося за голови і за руки, допоможемо хоч цим закладам якось проіснувати, хоча б у період військового стану. Дякую. Фамілія ваша. Позади, щоб надати слово Денилі, будь ласка. Прошу. Доброго дня, шановний пане голово, шановне панство, шановна освіта. Я рада всіх тут бачити, але на балконі я вперше. Мабуть, усі члени виконкому мене вже знають, тому що я виступала в сесійній залі на сесії 43-й. Теж було питання до шкільна. Всім гарно мене прислухали. Всі депутати, пан голова особисто, підтримав наші звернення, які зверталися до шкілля. А саме, зверталася по такому питанню за напруженість і складність в роботі. Скажіть мені, будь ласка, якщо порушуються норми наповнюваності дітей у дошкільних навчальних закладах і вихователь несе надмірну відповідальність, це, я ще раз говорю, що це є напруженість в роботі. Якщо сказала пані Марія Васильівна за норму за наповнюваність дітей у групах дошкільних навчальних закладах, чому ці норми порушуються? Я особисто, хто не знає, працюю вихователем. Я сьогодні відпрацювала зміну, і в мене сьогодні по факту було 16 діток. Списковий склад по факту наповнюваності дітей 21.
Це порушення норми закону статті 14 про дошкільну освіту України. Скажіть мені, будь ласка, хто це перевіряє? Хто несе відповідальність за те, що як розподіляється списковий склад дітей? І така ситуація, що сьогодні була повітряна тривога, і всі дітки цим складом пішли в укриття. Я можу навіть продемонструвати, який галас і шум був в укритті. І жодного працівника з управління освіти, коли є такі дуже важливі моменти і складні, не присутні в такий період. А чомусь, коли є захворюваність дітей, вони присутні і перевіряють. Тому я на майбутнє запрошую, щоб представники освіти підійшли і поспостерігали, в яких умовах працюють вихователі і в яких умовах є дітки. Тому що розмови і по факту вони не співпадають. По мережі, якщо... По мережі, дивіться, вчора було зареєстровано колективне звернення працівників дошкільної освіти номер 19. І ми прохаємо, просимо, не знаємо, як до вас достукатись, щоб все ж таки ввели в мережу надбавку за складність і напруженість в роботі. Тому що, на мою думку, не можу зрозуміти, у нас один бюджет. Дивіться, ми сьогодні не розглядаємо це питання. Це зовсім інше питання. Сьогодні мережа, а це ж ваше звернення, мережа. Прекрасно, але тому, дивіться, знаєте, чому я тут присутня? Бо зараз є виконком, є присутні депутати, так? Що ви будете це розглядати. Я просто прошу, почуйте нас, будь ласка. І ще одне, напруженість зашкалює. Дивіться, згадували тут інклюзивні групи. На даний момент спеціалісти не беруть і не займаються з дітками з особливими освітніми потребами. Тому що теж мотивують тим, що вони не заключили договори в зв'язку з тим, що нема їм заплатити заробітну плату, ще є заборгованість, так? Що людям не заплатили ще за те, що... Якщо ви знаєте, то теж подамо питання, яке ви доповнюєте, то дякую вам, тому що ми розглядаємо мережу для нас. Дякую. Прекрасно. Дякую за увагу. Зустрінемося на сесії. Давайте ще подаємо декілька слів, як ваше мені. Доброго дня, всі присутні. Я хочу сказати, що на даний час на заклад відвідують 48 дітей. 8 реєстраційних карток є вже вибрані батьками. Але ми приймаємо дітей з вересня 24 по вересень 25 року. І ще будуть видані сертифікати, реєстраційні картки. Я не розумію, чого постає питання закриття у нас однієї групи, коли у нас неможливе таке, щоб у одній групі молодшого віку були діти від 2 до 5 років, як ми можемо здійснювати освітній процес? Це просто неможливо. І ми, я як керівник, ми як працівники не зможемо забезпечити безпечне, комфортне перебування дітей у закладі. Я не буду багато говорити, бо вже багато було і на теренах інтернету висвітлено нашої проблеми. Просто прошу вас, шановні члени виконкому, поставте на ваги 2 зарплати вихователів і 1 помічника і якісну освіту дітей. Що вас переважить? І одне ще. Діти, це дошкільний вік, це фундамент. Фундамент той, який ми закладаємо в подальшому для їх розвитку, для їх навчання. І це, напевно, найкращі діти Коломийської громади будуть вихователи. У вас є укриття? На яку кількість людей? На 85 дітей. Я маю інформацію, що на яку кількість людей перевісили завіря? Все, дякую вам. Дякую. Дивіться, у нас багато уваги.
інформацію по особливо 18 сьогодні. Так. Наступний слайд. Там, де є витяг з підписаного акту, який підписали всі члени комісії, яка робила обстеження закладів. На даний час у цьому закладі є присутнє укриття, яке забезпечує не більше 50 осіб. Прошу побачити, там сфотографовано разом з підписами, зауваження з підписами ДСНСників. В іншому випадку ми не можемо відкривати заклад, якщо буде більше 50 осіб. Наступне питання стосовно попередньої розмови. Хочу вам нагадати, що наші вчителі мають надбавку, і всі педагогічні працівники, які працюють у дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах, мають надбавку. Всі одинаково у відсотковому відношенні. Ще хочу вам сказати, що на період військового стану унесено багато змін до постанов Кабінету міністрів. Де постанова Кабінету міністрів від 26 квітня 2022 року за номером 483 говорить, що у період воєнного стану надзвичайної ситуації або надзвичайного стану особливого періоду гранична кількість дітей з особливими освітніми потребами в інклюзивних групах, визначена цим порядком, не застосовується. Наступне. Не хочеться мені про це говорити, але люди говорять, що вони не можуть виховувати дітей різного віку. Тому я списки. Ви маєте до уваги списки, вони, правда, персональні дані є забрані, але там в одній групі є діти, які мають рівно рік, і діти, які мають 3 роки. В іншій групі є діти, які мають 4,5 роки і 2 роки. І в нас, у нашій практиці, в нашій громаді є садочки, у яких є різновікові групи. Так, звичайно, ми би хотіли, багато разів управління освіти приїжджало у деякі заклади освіти дошкільної, і на роботі було 18 чоловік, а в групі було 6 дітей. Ми би хотіли так жити, ну, але, на превеликий жаль, навіть Америка так не живе. Я тут говорю так, як управлінець. Я цього не хотіла говорити, але тут сказано багато неправди. Я вас всіх перепрошую за деяку неправду. Що ще можу вам показати реєстраційні? Реєстраційні. Ми говоримо тільки про мене. Будь ласка, давайте так. Зараз є 13 діток.
важко працювати. Є такі діти, що не підуть на індивідуальне, підуть на індивідуальне навчання, не підуть діти в інклюзивні класи і не підуть діти в печеніжинську школу-інтернат. Тобто діти всі є 4-го рівня і діти є складні. Ми зараз маємо 13 дітей, ще на 3 дітей ми маємо реєстраційні картки, де діти у вересні місяці мають підійти до дитячого садка. На одну групу зараз відвідує 13 дітей, але ще 3 дітей має підійти, поки буде в кінці вересня місяця буде до 16 дітей. Тобто хотілося б відвідувати, так? Я хочу з вашого, я дякую, що ви надали слово. Богдан Миколайович, я теж хочу просити, треба допомогти цим дітям. Ці діти не просяться такі на світ. Це великий біль кожної матері. Але в суспільстві, дивлячись на сучасні події, таких дітей буде все більше. Дякую. Тобто, шановні старі, ми з коментарів і з ваших виступів зрозуміли, що в нас є питання по воскресінці. Є питання по ЗДО номер 2 і питання номер, садок номер ЗДО номер 18. Ми пропонуємо прийняти за основу дану пропозицію питання і потім, наприклад, по воскресінці пропозиція члена виконкому пана Ледька збільшити, потім так пропозиція по ЗДО номер 2, тому, якщо ми приймемо ці пропозиції, тоді будемо голосувати. Підтримується керівник. Тому ставиться дане питання про фактичну мережу закладів освіти управління освіти в Хмельницькій громаді на 24-25 роки за основу. Прошу голосувати. Скорочення груп у садочках, де є невелика кількість вихованців. Звідси роботу очевидно можуть втратити.
порадити багато працівників цих закладів. Роботодавець може вимагати вас попередити своїх працівників, що можна знайти. Я перепрошую, ви не хочете послухати ваші слова в крамі? На посадах колонистів ліцею номер 8 та будинку Поваленій 15. Доповідає Андрій Олійник. Матеріал розданий. Чи є запитання? У мене є питання. Немає. Прошу слухати. Я перепрошую, але це не культурно не надати слово мамі, а взяти і тихо переговорювати. Дивіться, згідно ваших слів минулої зустрічі у травні ви казали, що якщо буде набрано 15 дітей, розповідають іще раді пропозиції щодо будівництва, реконструкції, капітального ремонту та благоустрою об'єктів комунальної приватної власності. Напоминаю, Андрій Олійник, матеріал розданий, чи є запитання? Ну, відповідь задає зовсім інші питання. Чи є запитання? Знімає, прошу вас увагу. Проголосували за нього на виборах. Зараз ми ухвалили рішення про наступне. Про правду через усі рішення виконавчого комітету міської ради. Доповідає Наталія Львовська, матеріал роботи і ще запитання. Немає, прошу голосувати. Друзі, хто приєднався і не розуміє, що відбувається, ми знаходимося в залі засідань Коломийської міської ради. І тут повний балаган, бо міський голова не хоче надавати слово активістам, які виступають проти скорочення груп у садочках. Двічі ставили на голосування, члени виконкому не підтримали це рішення, фактично мережа не прийнята. На секундочку, сьогодні маємо другу половину вересня. Якщо не приймуть мережу, то не буде фінансування на наступний навчальний рік. А він вже розпочався. Третій тиждень пішов. Батьки дітей, які виступають проти скорочення груп, кричали міському голові «Ганьба!» і навіть пропонували порушувати питання про відставку міського голови. Прошу, ви по цьому питанню? Олеся? Ні. Добре. Прошу голосувати. Наразі з проханням не скорочувати кількість груп виступив селищний голова від Воскресінців, а також представники третього садочка і садочка номер 2. Зал на голос, будь ласка, якщо це стосується цього питання.
професійні зв'язки чи місце проживання малолітньої дитини. Матеріал вам роздані, чи є запитання? Немає, прошу голосувати. Продання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Чи є запитання? Немає, прошу голосувати. За 20 отрималися 1, не голосували 2 рішення прийняті. Наступне. Про звернення до СПУ про доцільність визначення місця проживання малолітньої дитини. Прошу відповідати. Пані Олеся, будь ласка, де це якраз це до рішення про визначення місця проживання малолітньої дочки біля мами. Є мама дитини і є батько дитини. Я пропоную вислухати, надати можливість нашого батькові. Наш висновок, я ще хочу додати, що висновок органу опіки піклування носить рекомендаційний характер. Комісія з питань захисту прав дитини прийняла рішення про визначення місця проживання дитини біля мами. Суд може взяти до уваги даний висновок, а може не погодитися з ним. Тому це питання вирішує тільки суд. Пані Шевчук, де ви є? Ви готові? Так, хто за те, щоб подати слово пані Шевчук, будь ласка, прошу голосувати. Одного голосу, будь ласка. Матеріал розгляду, ще запитання? Немає, прошу голосувати. За 19 голосувало 4 рішення прийнято. Наступне. Про затвердження верстовки по доцільній до батьківських партій, позволення батьківських прав, відповідає Леся Лисько, матеріал вам роздані, чи є запитання? Немає, прошу голосувати. За 21 голосували 2 рішення прийняті. Наступним. Я дозволю батькам, які мені малолітні дочки, на приватизацію земельних ділянок. Відповідає Леся Лисько, матеріал вам роздані, чи є запитання? Немає, прошу голосувати. За 21 голосували 2 рішення прийняті. Наступне. Про звільнення від повноважень виконавця призначення виконавця на донуку. Не відповідає Леся Лисько, матеріал вам роздані, чи є запитання? Немає, прошу голосувати. За 21 голосували 2 рішення прийняті. Наступне. Про виведення неповнолітньої дитини, яка має статус дитини сироти з дитячого будинку сімейного типу. Матеріал вам роздані, відповідає Лисько. Чи є запитання? Немає, прошу голосувати.
За 17 отримали званого слова, ще рішення не прийнято. Наступне. Про встановлення піклування над неповнолітньою, яка має статус адміністративного значення піклування. Це пов'язані питання? Так, це пов'язані питання. Будь ласка. Романа Сяк. Це вже питання прибирався в нас, це наш виконком. І просто окремі члени виконкому мають застереження, що людина, яка буде брати опіку, так званий вхиляв. Минулого разу це не пройшло, так я хочу сказати тим людям, які цим переймаються, що людина має погоню від мобілізації, оскільки він працює чи на фазі, чи в прогасі виховання. Дитина просто в шорці, а не ще одного. Дитина сама написала заяву про те, що вона хоче покинути той, це попереднє питання. Покинути той будинок з ним роки. Кинути того будинку. Також написала, що вона не заперечує і просить, щоб та дитина покинула цей будинок. У нас є присутня дитина. Так, якщо, ну давайте надамо слово, щоб люди розібралися в цьому питанні. Не можна звинувачувати усіх, вихилянців, ще якихось речах. Не просто, ну, приймаю рішення, я не на користь дітей, і не користь за ліком. Є присутній кандидат на пікуна? Будь ласка. Слово. Хто, я прошу, Міля? Лисенко. Лисенко? Так. Хто за те, щоб дати слово Лисенко, прошу голосувати. Одноголосно, будь ласка. Так, доброго дня. Я хочу взяти Єву до себе, так? Оскільки, ну, вона, по-перше, є моя рідня. І, ну, і друге питання, чи саме, яке мені з самого початку задавали, так, чому не моя дружина, а чому я? Перша найбільша причина – це те, що я буду основним джерелом наповнення бюджету в нашу сім'ю через сімейні обставини. Дружина подальший рік не буде, рік-два не буде працювати. Тому це саме ми. Єва є нашою ріднею, дружина є тітка цієї дитини. Ми давно з нею в хороших стосунках, ми хотіли це зробити вже давно, але ну, не було такої можливості. Зараз вона з'явилася. Мені дуже дивно, що мене називають ухилянтом, оскільки я працюю, я плачу податки, я стою на обліку, я оновив дані, я не за кордоном, я тут, в Україні. Я всіма силами допомагаю армії, я своїм другом, ми вже більше за 7 місяців, напевно, збираємо збори, більше мільйона гривень ми зібрали на те, щоб власноруч зібрати дрони камікадзе, і ми це робимо і далі продовжуємо. І мені дуже образливо, що мене називають ухилянтом. В тому, що я хочу свою рідну дитину, хай не по крові, але рідну, бо вона мені рідна, хочу взяти її під опікунство. На це ще є декілька причин. Вона зараз в 11 класі, і для того, аби навчатися, щоб поступити в університет, це її бажання, їй потрібен особистий простір, який ми зможемо надати. Дякую. Чи до вас може запитання, якщо не виконкому? Є запитання? Немає. Немає. Ну, Василь, мусимо голосувати це питання. Прошу голосувати. Про встановлене піклування добровільної, яка має статус дитини святи і призначення піклування. Питання номер 23. Прошу голосувати. Доповнення до цього питання. За 21 отримали суди, де голосували один, рішення прийнято. Будь ласка, я хотів уточнити просто, звідки виникло це питання. Конкретно, цій дитині. Перед п'ятницю це говорити, зараз такі скарги. Значить, попередньо, в робочому порядку, за місяць, деякі чиновники зуніли зробити всі документи. Без, ну, робочого порядку питання, це не помиляє. Принесли і писали, він пенсіонер. Так, а під це рушаються?
за 3 роки. Я став далі, я не піду тепла. Я поясню чому. Людина, яка діє в голові, бере опікунство над цією чужою людиною. Кожечі, і все тут зроблено, чуєте мене уваги? Все зроблено за один місяць. Всі рішення, все погоджено за один місяць. Той же самий час, другі люди. По 8 місяців не можуть це вчити. Тому ви попали просто в таку ситуацію. У мене на домі вже до деяких чиновників вилипло. От я говорю, що ти така й поводі. Ні, так пройдемо всі питання тоді. Бо наступне питання 24. Розпередження ризику про відсутність підстав для визначення місця проживання малолітньої дитини з батьком. Доповідає Леся Військова, треба вам продати ще запитання. Немає, прошу голосувати. За 22 голосували один, рішення прийнято. Наступне, переходимо до додаткових питань. Про утворення комісії з приймання передачі спільної власності територіальних громад області у власність, комунальну власність Коломийської громади нерухомого майна у вулиці Степана Бандери, 2 в місті Коломиї. Доповідає Олександр Єгорський, матеріал вам розгляд, ще запитання. Немає, прошу голосувати. За 22 голосували на рішення прийнято. Наступне. Про передачу на баланс управління майнових ресурсів міської ради частини нежитлової будівлі за адресою село Райкуче. Вулиця Леська Українки 1, доповідає Олександр Єгорський, матеріал на розгляді, ще запитання. Є пропозиція. Технічна правка. У назві рішення після слова «баланс» управління земельних відносин та додати три слова земельних відносин та скралося три слова неправильна назва управління. Ми поправимо. Тобто дане питання ставиться на голосування з озвученими змінами. Будь ласка, прошу голосувати.